Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про створений обласний центр молодіжної роботи та перспективи його розвитку під час війни. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії виконуюча обов'язки директора Дніпропетровського обласного центру молодіжної роботи, утвердження української національної та громадянської ідентичності Дніпропетровської обласної ради Оксана Рудковська. Добрий день. Та начальниця відділу Дніпропетровського обласного центру молодіжної роботи, утвердження української національної та громадянської ідентичності Дніпропетровської облради Світлана Пархомук. Вітаю вас. Пані Оксано, розкажіть, будь ласка, про ідею створення самого центру молодіжної роботи, як давно він існує, які заходи на цей час вже було проведено. Добрий день, шановні пані та панове. Справа в тому, що молодь завжди є такою рушівною силою нашого суспільства. Тим більше під час війни. Тому в грудні місяці на засіданні обласної ради було прийнято рішення про створення молодіжного центру. А 15 грудня вийшла стратегія утвердження української та громадянської ідентичності, і ці два поняття поєдналися, і ми почали рухатися в цьому напрямі. А справа в тому, що ми створювали цей центр з нуля. А ви бачите, що в назві є два напрями – молодіжної роботи та утвердження української національної та громадянської ідентичності. Мені здається, що те, що зараз відбувається в нашому суспільстві, це ті, як кажуть, моменти, без яких ми не можемо зараз взагалі існувати. І молодіжна робота не може бути від'ємною від ідентичності, тому що ми боремося за ідентичність. І тому наш молодіжний центр дійсно об'єднує два напрями роботи, і ці два напрями роботи вони об'єднують молодь нашої Дніпропетровської області. Тому протягом 2,5 місяців ми реєстрували наш заклад з нуля в інституціях, які були потрібні. Тривала така робота ще просто з реєстрації. Це була колосальна робота, дійсно, і я можу сказати, що та робота успішно завершилась, і 16 квітня ми запрацювали вже як центр, який існує не тільки в думках і в розпорядженнях, а ще як центр, який може вже щось робити. І тому ми розробили такий план дій. Насамперед, це наші громади мають з нами спілкуватися, і ми маємо допомагати. І тому ми створені як своєрідний хаб для громад, для роботи з громадами. Тому що, на жаль, зараз існує така історія, що в кожній громаді є хтось, хто займається молоддю, але та людина займається не тільки молоддю, а ще багатьма напрямами. А ви знаєте, що наше найперше завдання, найперша задача – це залишити нашу молодь в Україні. І мені здається, що це така історія, яку ми маємо розвивати, яку ми маємо підкреслювати на всіх абсолютно форумах, на всіх абсолютно майданчиках, тому що залишати молодь в Україні – це означає, що ми маємо розвивати нашу державу. Молодь – це та сила, без якої ми не можемо уявити сьогодення. І тому цей центр направлений саме на те, щоб наша молодь мала можливість розвивати свої здібності, мала можливість працевлаштуватися на роботу, мала можливість взагалі зробити ті справи, які вони хочуть сьогодні задля того, щоб вони розвивалися і розвивали нашу державу. Тому сьогодні ми існуємо, ми почали працювати. Мені дуже приємно, що ми не рахуємо за наші заходи, ми просто говоримо, що за ці майже 3 місяці ми створили вже 22 заходи і в громадах, і в Дніпропетровській громаді, і ми їздили до Павлоградської громади, і Слобожанка. Ми вдячні всім, хто з нами спілкується, і зараз ми плануємо теж розвивати наші співпраці з іншими громадами і плануємо, наприклад, 9 серпня поїхати до Тернівської громади і провести з ними День молоді. Тож це наша така дуже невеличка інформація стосовно створення нашого молодіжного центру. От трошечки про молодіжний напрям поділимо, так, запитання. Молодіжний саме напрям роботи у громадах, ці всі заходи, як саме вони виглядають, що це для молоді проводилось? Ну, ми насамперед вирішили, що молодіжні заходи – це адвокація нашої молоді, це і розважальні програми, які ми маємо знов-таки проводити з молоддю, але кожен розважальний захід має на меті чомусь навчити. Тому ми розробили таку історію, яка називається «Інтелектуальна гра «Розумна Україна», яка поєднує, наприклад, юридичний напрям, музичний напрям, яка поєднує насамперед наші можливості по
тим необхідним речам, щоб утверджувати українську ідентичність. І тому ми в громадах проводимо різні заходи на запити нашої молоді. Тож, розвиваємо молодіжну роботу, але це не тільки те, про що я розповіла, це і настільні ігри, які дуже полюбляє наша молодь. Це і взагалі зустрічі з нашими бізнесменами, які можуть чимось корисним поділитися для нашої молоді. Ну і ми зараз дійсно розробляємо план заходів і сподіваємося, що та молодь, яка буде зацікавлена, вона доєднається до нас і буде йти з нами далі. Дякую. Пані Світлано, нам також відомо, що ви проводите опитування на тему «Феномен національна ідентичність». Розкажіть, будь ласка, що це за опитування, з якою метою, для кого воно проводиться? Дивіться, опитування «Феномен національна ідентичність» ми запустили 20 червня і проводили його до 5 липня. Вже зібрали перші результати, скажімо так, що за цей, фактично там за два тижні, пройшли це опитування майже 600 людей, якщо бути точними, то 587, здається. Людей – це молодь з Дніпропетровської області, і є також деякі учасники, які проходили це опитування, це є жителі, скажімо так, країн ЄС. Тобто і в нас виходить, що по опитуванню 94% опитаних – це населення України, всі останні проживають на території інших держав, скажімо так. Метою нашого опитування було саме зрозуміти, що сьогодні для молоді означає ось це поняття національна ідентичність. Як показали результати, що на щастя, підкреслю, 97% опитаних все ж таки знає, що сьогодні національну ідентичність українців формує мова, культура, там певні звичаї, традиції, там сімейні цінності, про які ми кажемо. Так, якісь там, знаєте, можливо, навіть освіта якась базова, ну, тобто те, про що сьогодні говорять лише в Україні і що стосується саме України. І що хочу додати, що опитані це були молодь, переважно студенти, і як дніпровських вузів, як і відомо, що інших. І хочу сказати, що це там фактично проводилося опитування від 14 до 35 років, проходили опитування люди, але більшість 17-21 у такому контексті. Ще також, чому ми провели це опитування, щоб зрозуміти, які заходи нам у майбутньому планувати і проводити саме для молоді, щоб, скажімо так, зробити акцент саме на цьому утвердженні української національної ідентичності. Як сказала пані Оксана, так, ми проводимо гру «Розумна Україна», це інтелектуальна гра, вона проводиться, знаєте, у такому форматі інтерактивному, там, відеозапитання, музичні запитання, і тобто все-все-все, що стосується України, що стосується там наших звичаїв, з наших традицій, у але такому в форматі. Але в аспектах, тобто ми не зациклюємося тільки на чомусь конкретному, там, чи тільки на історії, чи тільки на культурі, ми поєднуємо все це. І саме головне, що кожен з цих напрямів, вони мають свою аудиторію і свої успішні реалізації. Пані Оксано, от зараз, під час війни, з якими викликами ви стикаєтесь? От ми вже побачили, почули, що довго створювали, так, це все документи, довго створювали, відкривали, запускали цю роботу. Які ще перед вами стоять виклики на сьогоднішній день? Ну, по-перше, ми зараз шукаємо приміщення, ми його майже вже знайшли, на це пішов дуже довгий але час. Але це не точно, знаєте. Але це не точно, так, як кажуть. Справа в тому, що знайти приміщення в Дніпрі для Дніпропетровської області, це досить таке завдання з зірочкою, як кажуть. Але ми зараз це зробили, і зараз ми розробляємо план дій, не тільки розробляємо, а вже майже на фінальній стадії, тому що громадська організація, яка виграла грант, вона може облаштувати той молодіжний центр за кошти ЮНІСЕФ. І це дійсно дуже таке велике, потужне завдання, тому що, знов таки, молодіжна робота і утвердження української ідентичності – це два різні напрямки. І тому ми вважаємо, що молодіжна робота – це об'єднання всіх тих моментів, які на сьогодні так необхідні нашій молоді. Тому ми вважаємо це величезним викликом і сподіваємося, що ми, я впевнена в тому, що ми його
впораєтесь. Далі момент. Ми напрацьовуємо зараз зв'язки. Да, у кожного з нас є попередній досвід роботи, і знов таки тільки особиста розмова, особисті виїзди, особисті завдання, вони об'єднують. І тому ми намагаємося зробити не онлайн якісь заходи, хоча це теж необхідно. Ми сподіваємося знайти аудиторію, яка відгукується нам, і знов таки захід, який проводиться онлайн, це одна історія, а офлайн – це абсолютно інша історія. Наживо зовсім. Да. Справа в тому, що працюючи з молоддю все своє життя, да, я впевнена в тому, що коли ти бачиш очі, коли ти можеш доторкнутися, коли ти можеш дійсно з ними поспілкуватися невербальними, знов таки, моментами, то ти досягнеш більшого успіху. І тому ми впевнені в тому, що у нас буде можливість їздити в громади, тому що, знов таки, виїзд в громади – це кошти. І знов таки, всі, хто нам можуть допомогти, ми закликаємо, допомагаємо. Ми будемо тільки вдячні, тому що ми зараз робимо все для того, щоб знайти фінансування, для того, щоб знайти партнерів, для того, щоб знайти ті можливості, які, можливо, не зовсім з нам зараз знайомі, але ми сподіваємося на краще. І тому ми не зупиняємося і налаштовуємося на роботу, на зв'язки, на ті, знов таки, зустрічі, які нам допоможуть владнати всі ці питання. Пані Оксана, ну і завжди успіх залежить від команди, від професійності, від досвіду. От хто ваша команда і, можливо, ви, так як щойно створились, можна сказати так, розширюєте штат? Звичайно. На сьогодні у нас штат 7 штатних одиниць. Небагато абсолютно. Це директор, це бухгалтер, яка веде всі фінансові звіти, це два відділи. Один очолює пані Світлана, відділ національної ідентичності, і другий відділ – це Богдан Царан. Він очолює молодіжний напрям роботи. Справа в тому, що Світлана працювала 6 років, знов таки, зі мною в Палаті студентів, і це певний досвід, час, це досвід, абсолютно всі ці проєкти, які ми робили у Палаті студентів, без Світлани вони не обходились. Як інтерактивні екскурсії, так і наші фестивалі. Що стосується Богдана, він теж представник університету, він його теж закінчив в цьому році, він айтішник, і це дуже класна історія, тому що ми емоції, а Богдан – це ті конкретні справи, які потрібно зробити. Так. Він робить чилкапи, тейлбл-клаби, він робить ті заходи, які об'єднують теж молодь. Консолі, які там потім кіберспорт, він зараз розвиває. Тому ми впевнені в тому, що кожен з цих молодих людей, вони точно знають ті необхідні завдання, які мають вони виконати зі своїми, як кажуть, співрозмовниками, з цими студентами, молодими людьми, з якими вони на одній волні. І в мене є там заступниця Наталія, яка об'єднує ту роботу, яка, що називається, паперова. Без неї це неможливо. Це і робота з громадами, це і робота з документообігом, це і, знов таки, зв'язки. І, звичайно, вона людина, яка на машині, вона возить нас по громадах на своїй власній. Три в одному, можна сказати. Так? То, да, у нас це як універсальний солдат. Да, і це, знаєте, кажуть, це питають, де у вас офіс? Я кажу, везде. Тобто це будь-якому і в машині, і в департаменті молоді і спорту, який нам дуже допомагає, який дійсно саме за його ініціативи, за ініціативи Сергія Петровича Лисака були створені ці можливості для молоді, для нашого молодіжного центру. Ми вдячні обласній військовій адміністрації, які в той час, який зараз дуже важливий для нашої країни, піклуються про молодь. Тому що ми, якщо не будемо піклуватися про молодих людей, то ми не піклуємося про майбутнє України. І тому це необхідність, тому ми дякуємо Сергію Петровичу, дякуємо тим, хто підтримав цю ідею, хто її розвиває. Департамент молоді і спорту Юлії Олексіївні Скляр, яка нещодавно очолила то управління, в тому напрямі, з яким ми працюємо. Підтримка є, головне, да, впевнено, головне крокувати вперед. Так. Пані Світлано, от чи є якісь проблеми спілкування з молоді? Можливо, знайти цей коннект, баланс, от працювати з молоді під час війни не так вже й легко. Розкажіть. Так, доволі працювати не так і легко, як ви кажете, погоджуюсь, тому що сьогодні, на жаль, такі відбуваються події, що всі ми обмежені в чомусь. І якщо ми маємо, знаєте, якщо ми маємо якісь фізичні обмеження, тобто ми не можемо поїхати, то іноді це також впливає на наш емоційний стан. Тому зараз, звичайно, меншість, але все ж таки
дехто є, знаєте, такий замкнений собі, не готовий відкриватися, не готовий, ну, йти на комунікацію, тому що, звичайно, сьогоднішні події роблять великий відбиток на нашому внутрішньому і ментальному здоров'ї. Але, знаєте, коли завжди цікаво спостерігати, коли з ними працюєш, гра там так, починаємо спочатку сидять, всі такі, боже, що відбувається, а останній конкурс на зазвичайно музичний, і все, всі полетіли, усіх все класно, всі, знаєте, як ото підживлюються, і вже це зовсім інші люди, з якими ви на фактично так, зустрілися так. На початку і прощаєтесь в кінці. Тому трансформація, якось, вона так, очевидна. Так. Більш того, я хочу додати, що ми працюємо не тільки з молодими людьми, які там навчаються, ми працюємо з шпиталом, з нашим так, військовим шпиталом, з нашим протезним заводом. Я хочу зазначити, що вони завжди нас раді бачити, коли ми приходимо, останнє запитання чи перше, а коли ви до нас ще прийдете? Тому що ми з ними не просто, як кажуть, прийшли, там формально щось відпрацювали. Ми з ними настільки відчуваємо одне одного, і що наша підтримка – це не формальна підтримка. Це підтримка ветеранів війни. Зараз ветерани війни – це люди, яким 35 років до 30. Молодь, до 30, фактично. Це молодь. Це, ви знаєте, да, що до 35 років це вважається молоддю. Але це молоді люди, які зараз мають знайти своє місце в цьому житті, які мають відчути, що їм потрібна наша історія, і ми їм потрібні, і вони нам потрібні. І ми робимо все для того, щоб вони не відчували якісь обмеження. І коли ми приходимо, ми зазвичай кажемо: «Добрий день, ми сьогодні прийшли з вами не просто пограти, а поспілкуватися чи щось створити». І тому, коли ми приходимо, дійсно, ті очі, вони стають іншими абсолютно в той момент, коли завершується програма, а коли ще. І це класно, це та історія, яку ми маємо розвивати далі. Ще знаєте, що хочу додати, що зазвичай, коли ти так спілкуєшся з такими людьми, ти повинен їх надихати, ну, тобто ти повинен щось з них вкладати. А в мене завжди відбувається так, що я надихаюсь цими людьми. Ну, тобто люди там, знаєте, в когось ампутація, а в них така жагата життя, і ти думаєш, божевільно, капець, ну, як так можна? Ну, тобто у мене такого, да, там є руки, ноги, можна піти туди-сюди, а людина обмежена, вона не може цього зробити, і я думаю, боже, ну які ви круті. От ось реально, так. Тому... Це дійсно от... задоволення від так, роботи за такими люди надихають. Людьми. Що плануєте проводити в майбутньому? На чому розставляєте зараз акценти, до чого, можливо, готуєтесь в подальшому? А я хочу зазначити, що 12 серпня – це День молоді. Звичайно, що ми не можемо обминути цю подію, і зараз ми дуже активно готуємося до Дня молоді. Ми готуємо захід, я не буду поки розкривати всі його нюанси, але це буде захід, це буде вручення премій персональних для студентів, для молоді нашої області від Сергія Петровича. Це можливість наших молодих людей підтримати. Ви знаєте про те, що зараз дуже така ситуація не дуже гарна взагалі у всіх, а підтримка молоді – це необхідність. Ми зараз плануємо його, щоб це було відбувалося не просто формально, да, вручили і пішли далі, щоб це було спілкування, щоб це була історія, яка дуже цікава і з залученням певних знакових персоналі нашої України. Я не буду розкривати так, всі секрети. Заінтригувала. Да, заінтригувала. І, звичайно, що ми готуємо зараз нові програми, нові історії. 9-го ми плануємо поїхати до Тернівки на цілий день, досить далеко від нашої Дніпропетровська, Дніпра. І ми плануємо з ними провести цілий день, День молоді. Це, як кажуть, найближчі плани. Ну, і зазвичай, дійсно, ми зараз пропрацьовуємо різні заходи, які стосуються адвокації, які стосуються розвитку молодіжної політики, молодіжної роботи. І зазвичай напрацьовуємо нові зв'язки і плануємо, що на подальшому нашому розвитку це буде відбуватися вже, як кажуть, на цікаві заходи в майбутньому. Так, а ще у серпні ми в серпні-вересні цього року плануємо провести всеукраїнський форум з національної ідентичності. Його така назва так і є, національна ідентичність за підтримки Міністерства молоді та спорту, так, і також управління молоді і спорту Дніпропетровської ОВА. Це форум для фахівців, для представників громад, для людей, які працюють в ЗМІ. Саме стосовно того, з якими викликами вони стикаються зараз під час впровадження оцієї стратегії від 15 грудня 2023 року. Тобто це і як правильно працювати з військовими, як правильно і фізично, скажімо так, і психологічно працювати.
і там, можливо, там з оформлення документації, тому що ну національна ідентичність поняття, на жаль, в нашій державі з'явилось не так уж давно. Фактично з минулого року, І ми впевнені в тому, що це необхідні знання для кожного, для голів громад, для заступників голів громад. Тобто це громад, ну, представники самоврядування, які постійно стикаються з тим, що до них хтось звертається, вони не знають, як відповідати на ті чи інші запитання. Тому ми сподіваємося, впевнені в тому, що цей форум буде такою гарною школою по українській ідентичності, що це дійсно ті виклики, які в них постійно в громадах вони є, вони відкриють нові для себе якісь можливості, і ті запитання, які у них виникають, вони знайдуть відповіді на них. Дякую. Бажаю вам плідної і подальшої роботи, плідної співпраці і ще більше позитивних фідбеків від людьми, з якими ви працюєте. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про створений обласний центр молодіжної роботи та перспективи його розвитку в умовах війни. В гостях нашої студії були виконуючі обов'язки директора Дніпропетровського обласного центру молодіжної роботи, утвердження української національної та громадянської ідентичності Дніпропетровської облради Оксана Рудковська та начальниця відділу Дніпропетровського обласного центру молодіжної роботи, утвердження української національної та громадянської ідентичності Дніпровської облради Світлана Пархомук. Дякую, що завітали. Дякую за запрошення. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.